Добрий день, шановні любителі шахів. Ви на каналі «Шахи для всіх», і ми продовжуємо огляд партії, які граються українськими гросмейстерами на міжнародному турнірі в Єрусалимі. Сьогодні в центрі нашої уваги буде відомий харківський гросмейстер Павло Ельянов, який на певний час зник з наших радарів. Павло у другому турі грав чорними проти ізраїльського гросмейстера Євгенія Постного. Нагадаю, контроль на цьому змаганні – 15 хвилин плюс 5 секунд додавання на кожен зроблений хід. Отже, поїхали. D4 зіграв ізраїльський гросмейстер, Кнг6, C4, E6, Кнг3, D5 і G3. Білі обирають каталонський початок. Досить популярний дебют серед ізраїльських гросмейстерів. Слон B4 шах. Грає Ельянов і після слон D2 ставить слона на E7. Відомий маневр чорних, завдяки якому вони дещо порушують координацію білих фігур. Слон G2, C6. Павло Ельянов обирає закритий варіант каталону. Після ферзь C2 розвиває коня на D7, 2-0 B6, B3, рокіровка, тура D1 і A5. Білі ставлять слона на F4, слон A6. У цій позиції раніше грали кінь BD2, як, наприклад, в інтернет-партії Ханса Німана та Олексія Сарани. Тут білі продовжують розвиток, не жертвуючи матеріал. Але Євгеній Постний вирішив зіграти кінь C3, пропонуючи чорним забрати на C4. Звісно, якщо двічі побити на цьому полі, то білі зіграють Е4, отримуючи певну компенсацію завдяки потужному пішаковому центру. Але Павло Ельянов зі взяттям пішака не квапиться. Грає тура C8. Білі все одно ставлять пішака на Е4, і чорні все ж забирають на C4. Постний зв'язує пішака, граючи ферзь Е2, але чорні відповідають ударом по коню. Тура А – С1, і Ельянов все ж таки захищає зайвого пішака, граючи Б5. Забирає на С4 постний, взяття H4. Тура Е8 і слон H3. Чорні грають А4, звільняючи поле А5 для ферзя. І після кінь Е5 ставлять найсильнішу фігуру на цю позицію, тиснучи на коня С3. Кінь б'є d7, забираємо, і коня білі захищають ферзем, а чорні грають a3. У цій позиції можна було зіграти e5, прагнучи поставити коня на e4. Ну, звісно, тут чорні могли і розмінятись на c3. Але ізраїльський гросмейстер вирішив відкрити центр, зігравши d5. Чорні забирають, ed і кінь c5, придивляючись до поля d3. Розмін на e6, чорні забирають пішаком, кінь e4 і кінь d3. Вилка. Кінь G5 грає Постний. За останні декілька ходів гра значно загострилася. Звісно, чорні не можуть брати туру, тому що отримують форсований мат. Забираємо на H7, шах і мат ферзь G7. Водночас на увагу заслуговував хід централізація. Ферзь D5 з захистом пішака E6. Але Ельянов поспішає прогнати білого коня з G5, грає H6. Білі, звісно, забирають на E6 слоном і чорні віддають якість. І знову чорним треба було зіграти ферзь d5, зберігаючи перевагу. Але Ельянов ставить ферзя на іншу позицію, на b6, нападаючи на білого коня, а той відходить на c7. Дуже сильний хід з перекриттям вертикалі c. Виявляється, що бити на c7 не можна, оскільки після взяття забираємо на d3, у білих дві зайві якості і виграна позиція. Тому українцю довелося бити на c1, а білі забрали на a6, взяття на a2. І тут Євгеній Постний втрачає чудовий шанс. Ізраїльському гросмейстеру слід було зіграти слон Е5, віддаючи свого коня А6. І виявляється, що якщо чорні забирають його, то не ферзь б'є А2, а тура Д7, починаючи гру проти послабленого чорного короля. Загрожує тура б'є Ж7. Але якщо піти слон Ф8, захищаючи пішака, то ферзь Ф5 з чудовою загрозою слон б'є Ж7 і ферзь Ф7 – білі ставлять мат. Тому чорним треба захищатися. Наприклад, ферзь b5, зв'язуючи слона. Якщо білі дадуть шах ферзь f7 і після відходу заберуть на g7, то чорні грають ферзь b1 шах і перекидають ферзя на g6, відбиваючи атаку суперника і залишаючись зайвим конем. Тому білим краще підсилити позицію, ставлячи пішака на h5. Якщо чорні, наприклад, просунуть пішака на c3, то вирішує інша жертва на g7. Б'ємо пішака турою шах, і після взяття ферзь Е6 білі форсовано ставлять мат. Якщо піти на Ф8, то слон Д6, і партія закінчується. Якщо на H7, то ферзь Ж6 і мат наступним ходом. Ну а якщо на H8, то, звісно, взяття на H6 і також мат.
Тому у відповідь на слон Е5 чорним треба відмовитись від взяття коня і зіграти слон С3, щоб мерщій розміняти потужного білого слона. Тут у білих перемоги немає, треба бити на С3 двічі, взяття тура Д7, і тут білі загрожують матом, але ферзів 6 забираємо С3, тура Д1, і в цій позиції чорні зберігають лише мінімальну перевагу. Але посний зробив помилковий хід. Замість слон Е5 він забрав на Б4, і після взяття зіграв ферзь F5, напавши на туру. Чорні захищаються, тура F8, ферзь Е4, нападаючи на пішака, але захист ферзь C6. Звісно, еншпіль білих не влаштовує, у них не вистачає матеріалу, тому ферзь Е7, нападаючи на коня, той відходить на D3, білі знищують одного з прохідних пішаків, але руйнується їхня пішакова структура на королівському фланзі. Тут чорним цілком можна було просто забрати пішака. Не боючись шаху, король H7, білий король відкритий, пішак C збережений, чорні виграють. Але Павло Ельянов робить неточний хід ферзь G6 і після перекриття відповідає вже конкретною помилкою. Треба було зіграти ферзь F5, контролюючи поле D7 і нападаючи на пішака F4. Але українець вирішив напасти на білого пішака ходом ферзь F6 і пропускає хід тура D7. Зараз бити не можна, мат на G7, а що залишається? Тура C8, але тура D2, і після тура C2 білі загальмували пішака. Чорним тепер виграти вкрай важко, але вони продовжують намагатися це зробити. Ферзь D4 грає Ельянов, король H2, король H7, ферзь G4, ферзь E4, і відбувається перехід до ферзового еншпілю. Забираємо, б'ємо, і тут чомусь посний зіграв дуже невдало. Треба було зіграти просто ферзь c5, захищаючи пішака, і в цьому ферзовому закінченні чорним виграти не вдається. Подивіться, після ферзь d3, h5, c2 і ферзь c6. Чорний ферзь не може одночасно і захищати пішака, і взяти під контроль поле перетворення c1, і продовжити контролювати важливе поле g6. Після ферзь d1 буде просто вічний шах. Ферзь g6, ферзь e8, нічия. Але чомусь посний вирішив зіграти F5. Він, мабуть, вважав, що віддача пішака F2 нічого особливого не значить. Але це не так. Після взяття шах король H3, C2 білі грають ферзь E6, от-от дадуть вічний шах. Ну, але, звісно, чорні не зобов'язані відразу ставити на C1 ферзя. Шах король H2, ще один шах король H3 і точний хід ферзь G1. Пішак C2 не під боєм білого ферзя, а чорний ферзь з поля G1 взяв під контроль два важливих поля – C1 і G6. Посний ще зіграв F6, і після C1 ферзь, зрозумівши, що партія програна, просто здався. Ось такий поєдинок, в якому Павло Ельянов мав велику перевагу, причому декілька разів її випускав з рук, але врешті-решт зумів виграти. Якщо це відео вам сподобалось, тисніть вподобайку, пишіть свої коментарі і підписуйтесь на канал «Шахи для всіх». Дякую за увагу, до побачення!